В результате чего была получена травма? Осколочное ранение. Оно уже не болит, уже оно своє відболело. На огляді вояк Сергій Сорокін розповідає про поранення, яке отримав в Авдіївській промці. Від потрапляння осколка 120-ї стегно і лікоть потроху заживають, а от над обличчям ще працюють лікарі. Сюди привезли, я був в реанімації, а потім вже перевели в хірургію. У мене ранення бедра, локтя і лиця. Свій не перший, але дуже відповідальний огляд проводять студенти медичної академії, майбутні лікарі-стоматологи. Як вчили на кафедрі, ретельно і упевнено. Дівчат на факультеті більше за хлопців, але слабкими вони себе не відчувають. Зізнаються, добре розуміють, на кого вчаться і кого в цих стінах лікуватимуть. В зоні АТО дуже часто це челюстно-лицева область пораження, і я готовлю себе к самому сложному. Працюватимуть студенти і лікарі-стоматологи без сумніву і з задоволенням, бо відділення має надсучасне обладнання, універсальні установки, яким позаздрить будь-яка клініка. Дуже важливо при наданні висококваліфікованої, високоспеціалізованої службової допомоги, того, чого раніше наші військовослужбовці, на жаль, не мали. На сьогоднішній день це устаткування дозволяє нам робити найсучасні і найскладніші стоматологічні втручання безболісно. Основне обладнання надано медичною академією. Пліч-опліч із майбутніми фахівцями тут працюватимуть лікарі шпиталю, доктори наук і доценти кафедри стоматології ДДМА. Це учбова база і клінічна, але ж навчання стоматолога, лікаря, це не може бути відорвано від хворих, від лікарні. І це буде велика лікувальна робота по наданню стоматологічної допомоги. Перш за все, ті воїни, які знаходяться на лікуванні в шпиталі, це і воїни АТО, і інші категорії. Медична академія і Дніпровський військовий шпиталь тісно співпрацюють не один рік. На базі лікувального закладу працюють кафедри військово-медичної підготовки, психіатрії, інфекційних хвороб. У планах створити медичний центр із муляжами, манекенами для більш змістовної практики студентів і, звісна річ, наукової роботи. Євген Коптів, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.